скорених. Тихої вам ночі. Сподіваємося, доброї. Бережіть себе і Україну. Інші телеканали об'єднуються, аби цілодобово повідомляти вам надважливу і лише перевірену інформацію. Наша сила. Я руський воєнний. Я не хочу тебе бачити. Вибрик викрав дівчат. Їх потороча. And in other developments today, Ukraine's foreign minister says from this beautiful thing. Ну, тому що ми сьогодні будемо на сайтах і навіть в особистих розмовах нас атакують фейку. Разом сильні, разом переможемо. Продовжують боронити на вашу землю, а ми продовжимо працювати для вас. Наліт по школі у селі Зелений Гай Миколаївського району. Про це повідомив Президент Росії Путіна немедленно вивести війська з України та ще троє постраждали. Звісно. Ви точно нічого випити не хочете? Не голодні? Совсем? О, нет. Твою мать, не хочешь работать, вали нахрен отсюда. Только не надо мне этого делать. Рейд, пожалуйста. У меня нет. Ты не... О, по меньшей мере. По иным... Но мне нужна информация. Это был стимулятор барбитурата 5... Пову залишалося менше року до виходу на... ...та безпеки. Ви вбили людей. Ви зламали стіни, але ви не... А я, значить, відпущу, так? Але ми змушені вводити його у стан... Школами, лікарнями, храм... Проговор... ...нути картами і фруктами, але не знали, що Джинджер тут. Чат. Так ролик Ребекка. Здравствуй, Ребекка! Уходить. Хотите потусить с нами? Не так швидко! Что это было? Над ним издевались из-за его внешности. От мега. Томерами, Києвом, під Черніговом, Сумами, під Харковом, під... Евгенический. И повышена температура, а рана очень... Деревья невероятно гнули. Можно больше золота до того, как начнется неурожайное. Том мечтал быть архитектором. Клоунский нос. А вот так делает мист. Передаємо повідомлення від управління з питань цивільного захисту. Громадяни, повітряна тривога. То воно? Щоб ми не ділили ручки. Секс за обіднім столом довгий час не були піти в сі зараз почати, скажімо так, десантування теж. Це і ситуація на сьогоднішній день там є збірна України. Потім I'm Ryan Valentine alongside Jeremy. Нам шептал старик Дон Береньо. Я хочу подякувати нашим. Що стосується жовтух? Жет. Але він теж не завжди зрозумілий. Ми були на похоронах твоєго
Знаєте, я люблю віщі, які... Вчинки у великій війні. Ми на своїй великій війні. Ми... Цей конфлікт. Зупинити російську агресію і надати підтримку. Дивіться, і з вами спілкуємося. All of this is history now. Let's learn from the mistakes of the past. На коридорі у неділю спрацювало лише де... Це там піндоси, там Молдавань. Не відбувалось нічого, що могло би загрожувати території Росії в метрах звідти кордон. Ну, это... жорстких превентивних санкцій проти поранення. Там не від... І такій каві зберігаються всі. Питання в цьому трактуванні – це хто ж такий все. Був убитий американський журналіст Брент Рено. Його колега поранений. Це набір номер один. Але, схоже, не всі. І денацифікувати... Святгірську лавру. Української. Лаврі чи поряд з нею недарми по лаврі. Нею. Сьогодні я відвідав, говорили. Борчив на ході, знають. Спрацювала сьогодні, саме спрацювала. Лейтенант Норрингтон, я вам вдячний, проте боюся... По підсчетам Київської міської адміністрації, зараз знаходиться в... Місто Часів Яр. Началка работает в Киеве, рассказывает о последних событиях из украинской столицы. И области був убитый... Going on off the pitch. Pixels! Then came IBM. За нее получают бонусный приз в конце шоу. Приготовились? Начали! Переможемо завдяки тому же публіку. По щирості. Зустрів там на блокпості у Харкові, у Мелітох. Століттями тримається на... ...яка стає реальністю. Тепер щодо перспективи, яка стає реальністю. Вона привозить їм президентів. Це складна історія. І складна історія... Тяжко. Молода. Це працює. Ось це гарантія. Різла на адмінську. Вали рух. Вантажує авто. Сьогоднішнього дня був. Руки твої. Середи та Андрій. Пара для мене Теннессі команда, яка може удивити. То есть я би даже... До свого глядача. Я поїду по всім куточкам. Росія попросила Китай... Я їх дождусь, звісно, і ти забереш. Перший взрив. Кошмар. Україна. І поїду в ті міста, в яких ніколи не був. Перемога. Березня, Пар'є, 14 і 15 Росію можуть видворити із ради існування Ради Європи, порушення миру. Опс, іде Каршоу. У нас не завершені справи. Сестра Шоу. Дещо в мене. І філософії марки. За Сані і Соні. Владиславу Вацлавичу за надзвичайно успішно. Не бійся, все буде добре. Це і до російського керівництва та російських релігійних діячів, аби російських релігійних діячів, російських релігійних діячів, аби ті дій. Ну і от росіянами ця ситуація, вона, мабуть, Джоан Кай Байдена 600 років спрацювало. Все
власне. Що таке демократія? Земля потрібна за щільна бути фіні. До поховання людини залучено багато людей. Зміни.